Біля веслувального каналу, що розташований на Овідіопольській дорозі, вантажівка протаранила Тойоту. За попередньою інформацією, легковик виїжджав з ґрунтової дороги на основну в бік Одеси. Автомобілю потрібно було перетнути смугу руху в напрямку Овідіополя. У цей час із боку обласного центру їхав мікроавтобус. Він пригальмував, пропускаючи легковик, але за ним ішла фура із зерном. У результаті зіткнення постраждали пасажири Камрі – 28-річна жінка та двоє 5-річних двійнят. Їх госпіталізували. Наразі правоохоронці встановлюють інші деталі інциденту. Нагадаю, 18 серпня ввечері на цій ділянці дороги також відбулася серйозна дорожня-транспортна пригода. Легковик «Опель» після сильного удару розірвало на дві частини.